У Борисполі визначали кращого вчителя фізичної культури Київської області. Такий конкурс Міністерство освіти проводить щорічно. Проте наше місто цей захід приймає вперше. Почесне право прийняти в себе фіналістів конкурсу та суддівську колегію у складі трьох заслужених вчителів України, представників управління фізичної культури Київської області та Федерації футболу України було надано загальноосвітній школі номер 3. І, мабуть, не випадково потрапили сьогодні учасники конкурсу і члени журі саме в наш навчальний заклад, тому що ми маємо за останні 2-3 роки багато перемог. Ми є переможцями обласного етапу конкурсу на кращу організацію фізичного виховання у навчальних закладах України. Саме в нашій школі понад 20 років проводиться спортивно-розважальний фестиваль «Козацькі забави». Саме наш олімпійський куточок нагороджений грамотою Олімпійського національного комітету України. За звання кращого вчителя фізичної культури боролися 16 представників різних міст Київської області. Серед них визначили трьох фіналістів, кожен з яких продемонстрував свої педагогічні та фізкультурні вміння. Абсолютним переможцем колегія суддів визначила вчителя фізичної культури Тарасівського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших третіх ступенів» дошкільний навчальний заклад Броварського району. В результаті цих конкурсів в Київській області має сьогодні трьох заслужених учителів України. Почесні гості зі столиці та області залишилися вкрай задоволені організацією заходу у нашому місті, що безумовно є позитивним для іміджу Борисполя. Дивлений прийомом, з яким ентузіазмом, з якою тщательністю третя школа підготувалась к этому вопросу. Ми проводимо в Борисполі вперше такой конкурс. Я сожалею, что мы это сделали впервые. Можно было делать это чаще. Володимир Косинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».